Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Завдяки потужним ударам загорілося судно тилового забезпечення «Всеволод Бобров». Одне з найновіших у російському флоті, кажуть, що чалапає до Севастополя. Наразі інформація потребує уточнення, але те, що йому дали ЗМІ Баїв, це правда, пишуть телеграм-канали. Минулого року судно вже підбивали. Раніше про загоряння на судні «Всеволод Бобров» писало видання Black Sea News. Журналіст Сергій Висоцький уточнював, що у корабель влучила українська ракета «Нептун». Всеволод Бобров віз в Маріуполь підкріплення, в тому числі зенітно-ракетні комплекси. Зазначається, що у Росії кораблів проєкту 23-120 всього два. Всеволод Бобров був спущений на воду у 2016 році, проте далі будівництво судна припинилося через відсутність імпортних комплектуючих санкцій. Після добудови 21.08.2021 року корабель включили до складу Чорноморського флоту. Перед початком повномасштабного вторгнення Збройних сил Російської Федерації до України Росія мала перевагу над українським флотом. У неї було понад 70 кораблів в акваторії Чорного моря і допоміжні. Це був весь флот – допоміжні, бойові, мінні, тральщики тощо – усе разом. Але зараз, унаслідок дій українських захисників, ефективність Чорноморського флоту Російської Федерації знижена. Про це сьогодні, 24 березня, в ефірі телеканалу «Фрідом» повідомив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Так він прокоментував інформацію, що рік тому українські воїни знищили в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області російський десантний корабель. Крім пошкоджених і втрачених тоді кораблів, є ще втрата флагмана Чорноморського флоту крейсера «Москва». Є ще допоміжні судна, які здійснювали доправлення засобів протиповітряної оборони, як от ЗРК «Тор» та інших, на острів Зміїний. Коли там перебували російські військові, і є уражені, ще раніше судна в Севастопольській бухті, ми можемо говорити про ефект, про користь, ефективність на сьогодні, що можуть зробити російські кораблі. Крім як вийти в акваторію Чорного моря, і ще поки є калібри, і здійснити обстріл української території більше нічого, сказав Мусієнко. Експерт підтвердив, що вони це роблять з боку Феодосії, ховаючись за тимчасово окупованим півостровом. Зрозуміло, калібри становлять загрози, їх достатньою мірою збивають наші засоби ППО, але це ще загроза. Але висадити десант російські війська не можуть. Навіщо їм великі десантні катери? Вони неефективні, вони їх не можуть використовувати. Друге, підійти і здійснити обстріл з моря корабельною артилерією вони теж не можуть, тому що будуть знищені протикорабельними ракетами ВМС України. Підійти і влаштувати якусь блокаду, десь заблокувати вони теж не можуть, тому що є протикорабельні ракети і надводні дрони, каже керівник Центру військово-правових досліджень. Він зазначив, що використання українськими захисниками морських дронів є досить ефективним і висловив упевненість, що Збройні сили України використовуватимуть їх надалі. Цей компонент розвиватиметься. І це буде фактично приковувати Чорноморський флот до Севастопольської бухти, таким чином нівелюючи його роль. Фактично ми бачимо, що його роль на сьогодні багато в чому нівелюється, підсумував Олександр Мусієнко. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!